працювати. На рахунок садків вони теж прив'язані до карантину. Але в нас виданий був наказ про, як правило, літній період, вони закриваються на ремонтні роботи. Відбувається і, власне, почергово, від червня до серпня закриті ті чи інші садки по мікрорайонах. Батьки кажуть, отже ж зараз відпочивали ж зараз. Тож, власне, зараз будуть зміни. Виходячи, що зараз відпочивали, карантин. Правильно батьки кажуть, карантин. Батьки, ми будемо видавати зміни до наказу, і коли завершиться карантин, коли діти будуть мати змогу відвідувати дошкільні навчальні установи, ми дошкільні заклади під час літнього періоду закривати не будемо. Хіба там, де глобальні капітальні ремонти, то тоді будуть мати в сусідній можливість садочок відвести. Дякую. Чи пришкільні табори будуть працювати, як ви думаєте? Не будуть. На сьогоднішній час ми маємо і роз'яснення Міністерства освіти, що стосується пришкільних таборів, що стосується оздоровлення. Це усе на даний час відтерміновується. І в ближчому, скажімо, майбутньому, як ми завжди після навчального року, зразу були пришкільні табори, їх не буде.